Упродовж 2 років археологи заповідника Межибіж досліджували ззовні і зсередини південної оборони мур-фортеці, зведені в 14-15 століттях нашої ери, каже археолог Віктор Вєтров. Із його слів, під час досліджень розкопали цікаву нижню частину муру. Дуже цікавий бойовий ярус, який зараз фактично засипан, має специфічні бійниці. В 16 сторіччі в нижній частині були земляні насипи під артилерію, потім ця система знову змінюється. За словами археолога, дослідження нижніх ярусів фортифікаційної споруди дозволять робити висновки про використання зброї в різні періоди в одній місцевості та відтворити її. Уздовж південного оборонного муру, каже директор заповідника Олег Погорілець, планують зробити туристичну атракцію. Тут мають зробити галерею з відтворенням бойової зброї – гармат, мушкетів та іншої зброї, якою обороняли фортеці у 16-17 століттях. Олег Погорілець каже, нова експозиція привабить туристів. Для них хочуть створити іще один музей, де розповідатимуть про творців історії України. Це і Павло Скоропадський, який проводив тут українізацію російського війська. Саме в Межибужі був створений в 1917 році перший український корпус, який прийняв бій з ворогами, з більшовиками на підступах до Києва. Віктор Вєтров додає. От в цій величезній зоні планується великий розкоп, який вскроє і частку стіни, частку цих фортифікаційних насипів, але також і захватить рів часів Київської Русі. Фактично ми стоїмо на ньому, глибина його 5 метрів, ми дослідили, що він виходить за стіну. На нову атракцію, заповіднику та облаштування інфраструктури для туристів потрібно 53 мільйони гривень, каже Олег Погорілець. Цей проєкт подали на розгляд обласної комісії з включення в програму «Велике будівництво». А за 2020 рік, додає директор, за кошти з обласного бюджету продовжили реконструкцію палацу Синявських, яка, зі слів директора заповідника, триває 5 років і вартувала обласному бюджету 20 мільйонів гривень. Олег Погорілець розповідає, чим більше відвідувачів приїде в Меджибіж, тим краще для області. Це вже така програма підтримки і збереження історичної спадщини нашої області. До карантину ми приймали 54 тисячі людей в рік. Минулому році під час карантину ми прийняли 19 тисяч відвідувачів, але це дуже добре. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.